Доброго ранку всім. Тема боксу надзвичайно актуальна цього вікенду буде, тож з неї почнемо. Василь Ломаченко офіційно підтвердив, що свій наступний бій проведе 11 грудня в Нью-Йорку. Суперником колишнього чемпіона світу в трьох вагових категоріях стане досвідчений ганець Річард Коммі. Ще один провідний український боксер Олександр Усик вийде на ринг уже завтра. У Лондоні відбулася прес-конференція перед чемпіонським боєм Усика та Джошуа, на якій суперники вперше подивилися один одному у вічі. Перша битва Усика та Джошуа завершилася нічиєю. Йдеться про традиційну дуель поглядів. Боксери протягом кількох секунд дивилися один одному у вічі, після чого потиснули руки. На фоні традиційно по-спортивному вбраного Ейджея українець вразив своїм екстравагантним образом – червоним костюмом, який доповнили козацька сережка та вуса у стилі 60-х. На додачу, Усик спілкувався українською. Ми з Ентоні робимо ще один... Ще один крок до історії, яку потім будуть згадувати, про яку будуть балакати, дивитися по ТВ, читати. Це все історія, яку ми з ним робимо. Для Усика це буде лише третій бій у надважкій вазі, але вперше він вийде на ринг проти значно сильнішого суперника. Старовань Джошуа вище за Олександра на 7 сантиметрів та має більший розмах рук. Але в Усика є свої козирі, він швидкий та шульга, а з такими Ентоні не боксував вже кілька років. Люди приходять, щоб побачити нокаути, і я хочу це дати їм. Ми хочемо влаштувати видовищний боксерський матч. Саме цього завжди чекають від супертяжі. Свідками історичного поєдинку на лондонському стадіоні Тоттенхем Хотспур стануть понад 60 тисяч глядачів, а квитки на сам бій розмили за добу. Марія Степанюк, факти, ICTV. А в українській футбольній прем'єр-лізі сьогодні стартує 9-й тур. У Ковалівці його відкриють Колос та Ворскла. Учасники Ліги чемпіонів УЄФА, Динамо, Київ та Шахтар зіграють у суботу. Гірники приймуть Вереса, Каяни, у Львові зійдуться з Рухом. А в Кубку України напередодні визначилися останні учасники 1/8 фіналу. Троє представників прем'єр-ліги, Металіст 1925, Львів та Чорноморець, прогнозовано вибили клуби з нижчого дивізіону. Особливо переконливо з Прикарпаттям розібралися одесити 4-1. А ось Минай програв першоліговому альянсу. Причому закарпатці на 12-й хвилині вели 2-0, однак згодом пропустили 3 поспіль м'ячі і вилетіли з кубка. З 1/8 фіналу в кубку стартують і головні фаворити – Динамо та Шахтар. Матчі заплановані на 27 жовтня. Барселона без перемог уже 3 матчі поспіль. Якщо поразку від Баварії в Лізі чемпіонів ще можна якось пояснити, то 2 нічиєї за аутсайдерами примери Гранадою та Кадісом не лізуть у жодні ворота. В поєдинку з Кадісом каталонці навіть не спромоглися забити гол. Зіпсувало плани Куману видалення Френка де Йонга. А потім і в самого Рональда не витримали нерви, і він теж отримав від арбітра червону картку. 0-0. Барселона лишилася 7-ю в турнірці. Наступний матч проти Бенфіки в Лізі чемпіонів може бути вирішальним для нідерландського фахівця. Відставка Кумана близька, як ніколи. Чоловік Ліни Світоліної Гаель Монфіс вийшов до чвертьфіналу турніру у французькому Метці. За 2 сети він здолав німецького ветерана, який нині загубився в 2-й сотні рейтингу Філіпа Кьольшрайбера. 37-річний німець опирався як міг. Першу партію Гаель виграв лише на тайбрейку, а у 2-й взяв 3 подачі суперника, що дозволило йому святкувати перемогу з рахунком 7-6, 6-4. За вихід до півфіналу Монфіс посперечається з грузином Ніколозом Басілашвілі. А в чеській Острові представниця Греції Марія Сакарі за 1,5 години вибила з турніру латвійку Єлену Остапенко. Вигравши перший сет у 2-му, Сакарі повела 4-0 і впевнено дотиснула опонентку 6-4, 6-2. Наступному колі представниця Греції зустрінеться з чешкою Терезою Мартинцевою. Погодні умови не завадили найкращим екстремальним стрибунам у воду підтвердити свої звання. Ріана Іфланд та Гері Хант гарантували собі чемпіонство з клівдайвінгу. На етапі в Італії спортсменам довелося скоротити кількість спроб. Раптові хвилі серйозно впливали на безпеку учасників змагань, особливо, якщо стрибати зі скелі майже 30 метрів заввишки. Втім, і 3 раундів фаворитам вистачило, щоб перевершити суперників. Гері Хант виграв черговий етап і підтвердив своє звання лідера сезону, а Ріані Іфланд достатньо було фінішувати у п'ятірці, аби здобути 5-й поспіль титул чемпіонки з фрідайвінгу. На цій переможній ноті прощаємося з вами. Наступні факти, нагадую, 12:45, тож подивіться.